Свято торжество православ'я сьогодні урочисто відзначили і в Одесі. У місті відбулася масштабна хресна хода. Як все було, бачили наші кореспонденти. Тисячі людей прийшли до Спасо-Преображенського кафедрального собору в Одесі. До свята торжества православ'я з багатьох місцевих храмів сюди привезли святині, чудотворні ікони Божої Матері та ковчеги з частками мощей великих угодників Божих. Урочисту літургію очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Разом з усіма він молився про мир Україні, про єдність та злагоду православних українців. Оси милостю і великодаровітий Боже, утверді волею Твоєю державу нашу Україну. За традицією навколо Соборної площі провели хресну ходу. Аналогічні заходи парафіяни влаштували сьогодні по всій Одещині. Просили у Бога благоденства для країни. Видели, что огромное количество людей, их никто не сгонял, их никто не заставлял. Это веление сердца, веление души. Мир – это то, чего хотят все граждане нашей страны, вне зависимости от того, где бы они ни проживали, в какой бы церкви они ни молились и каких бы политических взглядов они не были. На завершення митрополит Агафангел звернувся із проповіддю до вірян. Зокрема, говорив про громадський обов'язок кожного українця. Я призываю всех вас явиться 31 марта на избирательном участке для того, чтобы отдать, исполнить свой гражданский долг. И пойдете, другие придут, и потом пожинать будете плоды. Після закінчення урочистостей усі охочі мали змогу поклонитися у соборі святиням Одеської єпархії. Вони залишалися у храмі до самого вечора. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.